Зерновий коридор зупинився. Ракети країни-агресорки руйнують експортну інфраструктуру України, а найближчі сусіди з іншого боку блокують ввезення українського збіжжя. Туреччина грає свою стратегію від першої особи. Країни Африки бідкаються, світові чиновники розводять руками. І ніхто або майже ніхто не цікавиться, як у цій ситуації справи в українських аграріях. Це рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадієв. Акцент сьогодні робимо на становище українських виробників агропродукції. Говоритимемо про це з Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної спілки. Пане Денисе, вітаю вас. Вітаю. Отже, вся ця ситуація, яка склалася на тепер, дуже, як на мене, серйозна і складна. Чи, зрештою, доконає вона українську аграрну галузь? Не дочекається, але труднощі внесуть, тому що дійсно атака по інфраструктурі, вона б'є в першу чергу по економічних наших можливостей і стримує вихід до Чорного моря. Відповідно, не маючи можливості експортувати, українські товаровники несуть збитки, і найголовніше внесе збитки українська держава в цілому, тому що валютна виручка не надходитиме до України вчасно. Але тим не менше, ситуація не є такою катастрофічною, як була, наприклад, в минулому сезоні, тому що в минулому сезоні на нас дуже давили перехідні залишки попереднього ще тоді сезону. І в цей самий період часу в нас було близько 20 мільйонів тонн перехідних залишків і активно молотився новий врожай. В цьому сезоні ситуація спокійніша, тому що нам вдалося експортувати досить непоганий врожай, в першу чергу завдяки роботі зернового коридору. Перехідних залишків і олійних зернових менше 9 мільйонів тонн. Відповідно, поки зараз йде збирання нового врожаю, це ще не так тисне на ситуацію зі зберіганням. Але у нас буквально є місяць-півтора для того, щоб налагодити всі можливі експортні потенціали, шляхи, як Чорним морем, Дунаєм і відповідно коридорами солідарності для того, щоб ситуація не загострилася як для України, так і для світу. Тому що відсутність українського продовольства вже відзначається на ринках. Цінові позиції йдуть вгору, як по зернових і олійних культурах. Скажіть, будь ласка, перехідні залишки. Що це означає? Наскільки, яким чином вони тиснуть на нас? Як цей тиск проявляється? Цей тиск проявляється тим, що фактично це ж не до експортовані можливості товаровиробників. Тобто це вчасно аграрний бізнес не доотримає кошти. Це ті кошти, які могли акумулюватися в економіку їхніх підприємств, громад і центрального бюджету України. Відповідно, за ці кошти вони здійснюють всі свої господарські потреби і роботи. Це збиральна кампанія, на яку теж потрібно затрачати кошти. Це кошти, які вони потім вкладають в посівну кампанію, яка вже теж буде стартувати через кілька місяців з позицією посіву озимих культур. І в цілому це відображається на функціонуванні державного бюджету, валютних наших надходжень, адже кожен долар, який надходить від експорту аграрної продукції, допомагає економіці країни в такий важкий період часу. Пане Денисе, блокування українських портів почалося ще до повномасштабного вторгнення. За майже два тижні, 10 лютого 2022 року, тоді росіяни сказали, що вони будуть проводити навчання і заблокували рух транспортних судів. За більш ніж півтора року, чи розроблено у нас план «Б»? Чи оце вихід Росії з зернової угоди став несподіванкою? Ні, це не стало несподіванкою, давайте говорити відверто. По факту, у нас зернова угода призупинилася ще, напевно, в травні місяці, тому що йшла тотальна блокада як на реєстрацію кораблів на вхід з Босфору до території України, так і фактичні затримки в самому Босфорі, коли кораблі вже врухались до третіх країн світу. Тому, звичайно, в цих умовах і напередодні ще до цієї ситуації українська влада і аграрії розуміли, що нам потрібно рухатись альтернативними коридорами. І, власне, не зупинялася розвиток дунайських портів, малих портів України, річкових і сухопутні маршрути. Але на річкових портах ми дійсно продемонстрували хороший значний ріст і досягли ситуації, коли на сьогоднішній день можна Дунаєм експортувати щомісяця порядка 2,5 мільйонів тонн, то, наприклад, сухопутні маршрути такої різкого росту не демонструють через дії наших партнерів. 2,5 мільйони тонн – це яка частка від загального експорту? Ну, це не, скажімо так, це 35-40% від того потенціалу, який би ми могли здійснювати щомісяця, тому що потенціал України в межах 6-7 мільйонів тонн на місяць. Це означає, що от вся решта відсотків будуть залишатися в країні, і оцей
перехідний залишок, правильно я запам'ятав, буде зростати поступово. Це не означає, тому що у нас є ще паралельні коридори солідарності автомобільними шляхами і залізницею, але я хотів продовжити, що там нам труднощі створюють безпосередні наші сусіди, зокрема Польська Федерація, тому що фактично ми маємо ситуацію, коли заборонений імпорт української продукції до 5 країн Східної Європи. Нагадаю, це Словаччина, Угорщина, Польща, Болгарія і Румунія. І фактично до цього моменту заборони у нас нарощувалось потенціал експорту автомобільними шляхами. В місяць ми в середньому близько 700 тисяч реалізували автомобілями, залізницею більше мільйона. І от коли з травня місяця виникли ці труднощі, у нас залізниця впала до 600 тисяч, а автомобільні перевезення до 200 тисяч. Тому фактично ці проблеми штучно створені, тому що дійсно там більше політики, ніж економічно обґрунтованих матеріалів, які підтверджували дійсно засилля української продукції, створює такі труднощі. Тому ініційована розмова президента України в рамках саміту Рада ООН і Рада НАТО, вибачте, і Україна, який відбувся 26 липня, власне, був покликаний на те, щоб знайти можливість захисту коридорів солідарності Чорноморської ініціативи і розробити механізм збільшення експорту коридорами солідарності, в тому числі задіяння більше інфраструктури європейських портів. Чи можна говорити про якісь результати? Дуже важко говорити конкретно зараз про результати, тому що це все поки що на рівні домовленості, але хотілося більше дій, тому що в чергово ми отримали певне занепокоєння, стурбовання, посилення контролю в Чорному морі, розвідка, але це ж не конкретні дії, які зупиняють агресора на шляху його дій в контексті додаткових замінувань, наприклад, в Чорному морі, які Росія сьогодні здійснює, додатково виклик кораблів, які на півдні Чорного моря знаходяться, які фактично створені для того, щоб контролювати контроль суден комерційних, які будуть рухатись, і таким чином вносити небезпеку в торгівлю в Чорному морі. Якби були б дієвіші методи, це, звичайно, збільшення озброєння в Україні. І на позавчора, коли ми ще просили збільшення кількості протиповітряних систем оборони для того, щоб захистити цю економічну інфраструктуру, по якій сьогодні б'є ворог, знаючи, що це фактично призупиняє вихід України в Чорне море. Але тим не менше, ми розуміємо, що НАТО не хоче заходити в конфронтацію і старається допомагати Україні, але ми як держава, яка вже більше року у війні, знаємо, що таке бити ворога, вміємо це робити і просимо просто нам допомагати в цьому. Але вам не здається, що це якась дивна допомога? Ви, до речі, згадали, що це радше політичне рішення. А чому ви так сказали? Я маю на увазі з боку цих п'яти країн заборонити експорт. Я поясню, чому це політичне рішення. Зокрема, я хотів би привести на прикладі Польщі, тому що вони основні ініціатори виступали з заборони української продукції. Це ще триває, напевно, з лютого 23-го року, яке продовжується до сьогоднішнього дня, ці дії. Тому що вибори в Польщі. В Польщі в жовтні вибори в 23-му році. І фактично в період часу, коли польські аграрії сподівалися отримати досить значну ціну за свою продукцію, за рахунок того, що в 22-му році ця ціна була досить високою, в 23-му році за рахунок обвалу цін на світових біржах вони не доотримали свої продукції. В цей період часу, звичайно, з'являються певні негативні гасла і певні негативні задоволення, незадоволення діяльності своєї влади. І в цих умовах знайшлися голови, які сказали, що ця проблема через Україну, що це Україна завезла достатньо дуже велику кількість зернових, і це обвалило ціни. Хоча насправді, якщо розібратися, і це говорять всі економісти світу, фінансисти, що Україна до цього не має відношення. Але тим не менше, ця історія качається, вона висвітлюється в засобах масової інформації, вона видається різними блогерами. Я не здивуюся, якщо свого часу, коли в квітні місяці це активно почало наростати, що там зіграло певну роль і певні ІПСО з боку Росії, країни-агресора, яка, звичайно. І лобі, я думаю, так теж. Звичайно. І, відповідно, ця ситуація складається такою, що станом до 15 вересня ми не маємо можливості імпортувати свою безпосередню продукцію в ці країни. Ми можемо рухатися як транзит, але продавати не можемо. І, власне, після 15 вересня знову заклики про те, що вони хочуть пролонгувати, як мінімум, до кінця 23-го року. Чому так? Тому що вибори жовтні, вересні ще не влаштовує зупинення. Тому, власне, хотілося б, щоб ті домовленості, які ми отримали від президента Польщі Дуди, який нещодавно відвідував Україну і сказав, він розуміє ситуацію і буде робити все для того, щоб це не було продовжено, все ж таки були виконані, і Україна мала рівні торгівельні відносини з Європейським Союзом, як це задекларовано в рамках торгівельних відносин самого Європейського Союзу, тому що це, власне, створювалося на основі торгівлі, покращення роботи із митами і, власне, проголошення
оголошена для України програма «Без мит і без квот» напряму суперечить тоді цим домовленостям, які ми маємо. І крім того, крім заяви Дуду, ми маємо заяву Тадеуша Моровецького, прем'єра, який сказав, ми те, що ми робимо не проти України, а ми робимо задля наших фермерів, але тим не менше, нам від цього не легше. Але, пане Денисе, ми ж розуміємо різницю між продажем на польському ринку і транзитом через Польщу. А в чому проблема з'явилася? Транзит можна робити, так. Але ситуація така, що протягом... А нам що потрібно? Нам потрібно і продаж, і транзит, якщо говорити відверто, тому що ми ж повинні розуміти, що транзит – це логістика, це додаткові посилені затрати, і якщо логістика збільшується, значить українські товаровиробники, які і так більше року працюють в збиток, тому що логістика і страхування забирає більше ціну, а це звести далі, отже більше затрачати. А якщо ми маємо можливість реалізувати свою продукцію в Словаччині, чи в Польщі, чи в Болгарії, це відповідно зменшує затрати товаровиробників, відповідних перевізників. Якщо вести далі, це дорого. І тому, звичайно, в тих умовах, коли ми маємо логістику, наприклад, наші області, там Тернопільська, Хмельницька або Львівська область, або Рівненські, мають своїх контрагентів в Словаччині, чи Угорщині, чи Польщі, вони хотіли б з ними торгувати, чому це не робити? Більше того, ми маємо позитивні сигнали з боку їхнього бізнесу. Навіть Угорщини, бізнесмени, асоціації говорили, що вони потребують українського збіжжя, вони потребують українських зернових, зокрема по кукурудзі цієї групи. Поляки, які займаються переробкою, наприклад, м'ясної продукції чи виробництвом молочних продуктів, які потім експортують свою продукцію на зовнішні ринки, зацікавлені співпраці з нами. І тільки уряд, який очікує на нові вибори і хоче отримати електорат підтримки польського сільського населення, фактично створює ці протекціоністські наслідки, які ж в першу чергу буде шкодити полякам, тому що відсутність українського продовольства на ринках Європи може призвести до інфляції на продукти харчування, тобто в ціні вони будуть зростати. І тоді задається питанням, чи буде тоді політичний вихлоп від тих моментів, які вони сьогодні запроваджують. Пане Денисе, якщо говорити все ж таки про морський коридор, то може він існувати без Росії? Чи може Україна і партнери договоритися, виключивши РФ взагалі зі схеми? І чи може він існувати за надвисоких цін на страхування суден? Ви знаєте, про що я кажу. Росії не потрібно робити нічого, їй потрібно лише, це буде достатньо політично нагнітати ситуацію, для того, щоб страховики брали просто астрономічні суми за страхування кораблів, суден і ціна відповідно. Рух в Чорному морі без Росії був би ідеальним. В контексті взагалі того, Чорне море без Росії було, без Росії було б ідеальним. Я зовсім. І, власне, ми в таку практику мали в листопаді 23-го року, коли Росія призупинила, а потім вийшла з угоди. Це фактично сприяло можливості руху з території України спокійно. Потім ті корки, які утворилися в Босфорі, за кілька днів були подолані. І експорт рухався. Світ відчув, наскільки можна класно працювати в умовах навіть військової агресії. Але Україна, яка бере на себе зобов'язання, їх виконує. Але, знову ж таки, коли з України пішов цей сигнал до наших партнерів, Турції, ООН, з ким ми підписували наші угоди, що почала робити Росія? Вона почала обстрілювати спочатку одеські порти, а потім порти Дунаю, таким чином сигналізуючи світу, який захоче запускати, наприклад, комерційні кораблі на територію України, що їм не гарантується питання безпеки, що ви можете зазнати ударів з боку Російської Федерації. Відповідно, це дає відповідь на ваше друге питання. Зростають страхові ставки, багато хто просто відмовляє, а хтось піднімає такі ставки, і тоді ти розумієш, що логіки з продажу українського зерна в Чорне море її взагалі немає. Абсолютно нема. І в тій же логіці немає сенсу експортуватися через Дунай, адже дунайські порти, вони в межах досяжності російських ракет. А, до речі, вони цілі зараз? Частково пошкоджені, і, власне, останні удари, які заздавалися по Дунаю, вони внесли збитків по зберігальних системах, також постраждали кілька кораблів, і це, звичайно, негативно відображається на ринку, тому що на сьогоднішній день призупинений експорт Дунаєм. Ті кораблі, які стояли в черзі на заходження, вони призупинилися на території Дунаю біля Румунії, таким чином забезпечуючи собі безпеку, тому що таких обстрілів, на які наважилась Росія, в межах там вже прикордону з країною НАТО, а це заслуговує аналізу більш військових, що буде діяти далі Росія. Абсолютно, це питання до військових, можливо, до політиків, але чи не видається вам суто як представнику аграрної галузі, що Росії таки вдалося за півтора року розставити на нас, якщо не ідеально, то непогано, скажімо так, в лапках пастку?
Вони це зробили, і вони зробили з користю для своєї економіки, тому що ті санкції, які були запроваджені проти Росії, наприклад, газу там чи нафти, а вони на Росії досить сильно відобразилися, і продовольство, яке нарощує Росія присутність у світі, дає їм можливість заробляти ті долари, які вони недоотримують через нафтогазові долари. І, власне, моменти затримки кораблів, гальмування перевірок, нероботи Чорноморської ініціативи – це той час, який Росія використовує для економічної експансії і наших ринків, на яких працювала Україна. Абсолютно, вона витісняє нас з ринків. Наприклад, так. Єгипет, він уже не наш. Ну, частково, але є заяви Єгипту, який сказав, що незважаючи на дії Росії, вони будуть купувати українську продукцію. Це теж позиція. Скажіть, будь ласка, от мене цікавило таке питання. Якщо нас уявити, просто уявити, що нас витиснули на певний час з ринків, чи важка задача потім повернутися на ці ринки після того, як все закінчиться, нашою, звісно, перемогою. Так було з повномасштабним вторгненням у 22-му році, коли півроку ми фактично не мали можливості експортувати. І Африка, і Азія, маю на увазі, наприклад, і Китай, і Індії, досить активно почали закуповувати продукцію в Росії. Але з моменту налагодження Чорноморської ініціативи ми поступово вийшли на свої показники і знову ж таки завоювали наші позиції. Це пояснюється тим, що українська продукція, вона є якісною. Українська продукція є фінансово доступнішою, і логістика доставки в ті порти, які її очікують, вона є швидшою. Відповідно, попит на українську продукцію буде зберігатися завжди, аби була можливість її продавати, тобто шляхи працювали. Окрім Росії, чи може нас хтось замінити на міжнародному ринку? Не знаю, Аргентина, Бразилія, хто завгодно. Ці гравці є світовими, вони, звісно, впливають на кон'юнктуру світових цін, але доставити, наприклад, продукцію з Аргентини чи Бразилії значно дорожче, ніж з України, тому вони користуються своїми більше напрямками, да, своєю вартістю. Тому українська, я ж знову ж таки наголошую, з точки зору якості логістики, вона є досить таки привабливою. Зрештою, залишимо цю проблему зернового коридору і всього, що з ним пов'язано, нашим політикам і військовим теж, як ви правильно сказали, але перейдемо до внутрішніх проблем. З 1 липня були повернуті старі податки, старі акцизи і так далі. І це вплинуло на ціну на пальне. Чи ціни на пальне впливають на аграріїв зараз, просто зараз у липні 23-го року? Безпосередньо, звичайно, особливо влітку, тому що йде активна фаза збиральної кампанії і особливо ті товаровиробники, в яких не було фінансової можливості наперед закупити паливо, мається на увазі в ті попередні місяці, поки ще ставка ПДВ була там порядка 7% і не діяли акцизи. І саме головне ще можливість зберігання, тому що закупити одна справа, можливість об'єму зберігання такої кількості палива не всі товаровиробники мають. Ті, хто зробив це, дійсно користуються ще трошки здешевшується в нього кампанія, але переважна більшість там менших товаровиробників, фермерів змушені сьогодні купують чи відповідно за цінами, які сформувалися на сьогоднішній день, додатково нести затрати в збиральній кампанії, а отже претендувати в тому, що вони, окрім того, що отримують значно нижчі ціни на сировину, яку вони реалізовують, затратні частини по її збиранні вони зростають. Директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн, я знайшов його коментар для одного з телеканалів українських, він сказав наступне. Через повернення повноцінного податку на додану вартість на пальне, моторне паливо в липні 2023 року може здорожчати на 3-8 гривень за літр. Це вже сталося, чи ціна дрейфує в той бік? Вже піднімається, тому що фактично ті моменти з запасу, які мали трейдери, які пропонують по оптовим цінам для товаровиробників, тобто те, що вони купували раніше за зниженими ставками, закінчилось. Тепер вони вже закуповують новий товар за завищеними цінами. Відповідно, на ринку пропозиція по цінової позиції також зростає. Угу. За прогнозами того ж самого пана Сергія, дизель до кінця липня може зрости на 8 гривень за літр. Ну, а дизель, як ми знаємо, це головне пальне для сільського господарства. Вся техніка працює. Це дуже велика проблема і для малих середніх товаровиробників це дійсно дуже такий негативний аспект. І в умовах війни, можливо, варто було б ще продовжити можливість відтермінувати ці підняття ставки ПДВ і акцизів, враховуючи, що в ситуації, в якій ми залежні від дії агресора, так, не маючи можливість продавати, абсолютно, то дії всередині країни могли б ще посприяти тому, щоб не піднімати ці акцизи. На цей рахунок я знайшов ще одну цитату, точніше, навіть не стільки я, скільки мій редактор.
Цитую. Це коментар теж телеканалу, одному з телеканалів. Фінансовий аналітик Сергій Лупоносов заявив таке. Жодних економічних причин для збільшення цін на пальне сьогодні немає від слова зовсім. А політичні причини, які пов'язані з ПДВ, це питання до пана прем'єр-міністра. Чи правда немає економічних підстав? Ну, те, що ми пропрацювали рік з зниженою ставкою ПДВ і без акцизів, і дало можливість на період посівної кампанії весняної 22-го року і збиральної кампанії 22-го літнього покращити умови аграрів, це яскравий показник того, що ми зібрали один з найкращих показників в час війни. Тобто в умовах війни ми зібрали більше 70 мільйонів. Якби не було запасів товаровиробників на пальне, то відповідно багато хто б не виходив в поле і не збирав. Тому зараз ті самі умови в нас перекривають експортні коридори, нам потрібно збирати цей врожай, і знову ж таки тепер ти тратиш кошти саме додатково на паливо, так, і потім ще не знаєш, що ти продасиш. І тоді задаєш питання, а де ж підтримка? Ми ж не отримаємо ніяких фінансових дотацій з боку держави, ми розуміємо, що є війна. Але от такі методи, які б сприяли на такому рівні, хоча б не піднімати ставки, це вже була б та суттєва підтримка для бізнесу, яку потребують сьогодні товаровиробники. А у вас є пояснення, версія, можливо, чому це сталося? Ну, це, напевно, більше до уряду, до профільного комітету податкової і митної політики. Шановний уряд і профільні комітети, можливо, ви скажете, можливо, в ефірі марафону, чому це сталося, чому аграрії опинилися в цій ситуації саме зараз, коли йдуть жнива. Я не аграрій, але я розумію елементарні речі. Я сподіваюся, що їх розуміють і в уряді. Добре, ще одна проблема. Ціни на мінеральні добрива. Це теж важливо. Чи зараз це можна цим нехтувати, тому що все-таки жнива, а не потрібно обробляти поля? Нехтувати чи ніколи потрібно? Не можна, тому що аграрії зазвичай роблять запаси за півроку до моменту, коли потрібно вносити ці добрива. Спочатку повномасштабного вторгнення у нас об'єми по внесенню добрив скоротилися порядка на 30%. Це теж характеризується відсутністю обігових коштів товаровиробників. Тобто росте, як росте? Ну, так і виходить, тому що сьогодні ти проінвестуєш на один... Чорний жарт здобрив лише орки. Ну так, вони, до речі, дуже гарно вдобрюють нашу землю. Дай Бог, щоб вже але їсти після того я би не став, я гидую. І тим не менше, ми маємо ситуацію, коли дійсно на кожному гектарі товаровиробник намагається зекономити чи то мінеральними добривами, чи то насінням, чи то засобами захисту рослин. І коли в цих умовах він стикається з проблемою реалізації свого товару, потім він на наступний сезон, у нас через там кілька місяців буде вже посів озимих культур, він буде думати, якщо він не реалізував свою продукцію, яку він зібрав, чи в нього достатньо коштів для того, щоб закупити повною мірою, забезпечити себе необхідними матеріалами. Напевно, що не буде. Тому, на жаль, дійсно, ситуація по внесенню добрив є такою по Україні, її менше вносять товаровиробники. І ще одна проблема. Навіть на деокупованих територіях ми бачимо проблему замінування. Я думаю, що ви принаймні чули, якщо не читали, то принаймні чули про цю статтю, яка була в понеділок в Washington Post, про те, що третина України замінована. Це найзамінованіша країна світу. На те, щоб розмінувати, за підрахунками американських журналістів, знадобиться 757 років. Для... От щоб було глядачам, і можливо вам, і мені теж зрозуміло, 757 років тому це перша згадка про Львів у Галицько-Волинському літописі. Розумієте? Тобто от такі масштаби, це нереально. Ми не то, що чую чи читаю, я знаю цю ситуацію напряму, тому що наші учасники є значної кількості на Херсонщині і на деокупованій частині правобережжя Херсонської області. І для них ключовим моментом це дійсно є питання розмінування, тому що з там більше 500 тисяч гектарів землі, які сьогодні фактично є в доступі для роботи, на сьогоднішній день розміновано трошки більше 50 тисяч гектарів землі. Тобто фактично з осені на сьогоднішній день. Тобто це дійсно займає дуже велику частину. Якщо от існує фермер, існує хазяйство, фермер там, Іван Петрович, я не знаю як. Що він робить? Він чекає, поки мінери до нього прийдуть сапери, тобто? Він чекає, а черги величезні, тому що в першу чергу розмінується цивільна, звичайно, так. Тому що в першу чергу розмінується цивільна інфраструктура, потім вже допомагає ДСНС безпосередньо аграріям, але я хотів би відзначити допомогу працівників ДСНС, вони дуже багато працюють. Ми не піддаємо сумніву. Так, вони дуже багато допомагають товаровиробникам по мірі можливості, але ми ж теж розуміємо, що їхні фізичні сили не обмежені і людські ресурси. Власне, я веду до того, що скільки нам ще такого потрібно? Нам потрібно нашим саперам, мінерам, як це правильно називається, де мінувальникам. Їм потрібні люди, їм потрібні гроші, їм потрібне обладнання. Дещо іде, ми говорили якраз в рамках
марафону з одним із таких людей. І дещо йде від наших партнерів, але нам потрібно набагато десятки разів більше, звичайно. Десятки разів. Якщо в нас є 30 розмінувальних машин, то нам їх потрібно 300, а не 50 чи 60. Так, абсолютно. І в цих умовах товаровиробники подекуди, на жаль, виходять самостійно розміновувати своїми працівниками, що несе летальні випадки. Вживу? Ну, вживу. Не підготовлені люди? Технікою, вживу, да, тому що, знову ж таки, є категорія розподілення, є всіяні поля, мається на увазі, тобто залишками, і є заміновані поля. От там, де всіяні, товаровиробники намагаються самостійно їх розчищати, тобто це вибухові снаряди, які вже просто здетонували, а є заміновані. Звичайно, в тих умовах вони чекають на досвідчених саперні групи. Але, тим не менше, так чи інакше, із тих статистик, які вказують, що близько 20%, які потрапляють, вони не розриваються. І не будучи фахівцем, ти не знаєш абсолютно до кінця, чи це абсолютно вже здетонований пристрій, чи ні. І, ну, ж таки, маємо такі випадки. Це самогубство. І товаровиробники, враховуючи, що вони повертаються до домівок, враховуючи, що це населені сільські пункти, де живуть люди, а вони орендують землю в цих людей, людям потрібна робота, людям потрібна заробітна плата, їм потрібно обробляти ці поля, змушені на це йти і працювати. Тому, звичайно, в цих умовах, чим більше було б допомоги з боку партнерів фінансової і залучення експертних саперних груп на територію України, і в цьому умовах їм треба спростити дозвільні документації на реєстрацію робіт в Україні, тим ж пришвидшили б ці роботи однозначно. Хто має спростити цю документацію? Це документація, які приймаються на рівні Нацполіції, уряду України. Є створений у нас же ж відповідний штаб по розмінуванню, і відповідно там напрацьовуються експертні групи всіх дотичних осіб. Це цивільно-військові адміністрації, представники уряду, профільних міністерств, і вони над цим працюють. Дуже коротко запитаю, чи ви знаєте, що відбувається на окупованих, тимчасово окупованих територіях? Знаю, прізвищ назвати не можу, так, але ситуація не полегшилася. Дійсно, продовжуються цілковиті грабування українських товаровиробників. Росія викрадає збіжжя. Продовжують так грабувати, особливо це Запорізький напрямок, Херсонський напрямок, частина Донецької області в напрямку Маріуполя, вивозиться українська продукція. Якщо говорити за період повномасштабного вторгнення, вже приблизно десь на 2 мільярди доларів викрадено української продукції. І це ті втрати, які безпосередньо несе Україна як держава, і безпосередньо товаровиробники. Скажіть, будь ласка, ну, закордонні покупці купують крадене українське зерно в Росії. Залишимо бабіч, там, не знаю, з боку моральну сторону питання. Але чи є юридична сторона? Чи можливо якось юридично довести, що це наше зерно, і притягти відповідальності продавців і, можливо, покупців? Ну, власне, фіксується сьогодні за допомогою наших міжнародних партнерів через спутникові знімки викрадений рух українського зерна, який викрадається там з території Запорізької області, Херсонський, який рухається в напрямок тимчасово окупованого Криму, потім перезагружаються відповідні кораблі, які рухаються в напрямку Сирії чи в напрямку Ірану, і там він реалізовується. Є навіть випадки, які підтверджують застосування санкцій до покупців краденого українського зерна. І, власне, є сьогодні моменти, коли це дійсно юридично фіксується. Але до моменту перемоги України війни претендувати на репарації чи відшкодування, чи понесення додаткових санкцій, будемо говорити відверто, цього не відбудеться. Отже, українські аграрії опинилися в ситуації, коли є велика ймовірність неможливості експорту. Чи так? Частково, так. Коли зростають податки, знову зросли, зростають ціни на пальне, зростають ціни на добрива, і заміновані 30% території, але це загалом, я не знаю, скільки саме сільгоспугідь, але, ну, дивіться, приблизно. Якщо брати деокуповані частини України, то порядка 2,5 мільйонів гектарів землі – це ті площі, які сьогодні або заміновані, або всіяні, потребують відповідного професійного огляду. Це означає зниження взагалі, ну, розумне слово, рентабельності агробізнесу, але чи це сприяє унеможливленню взагалі займатися агробізнесом здорово в нашій країні? Ви знаєте, в цих навіть важких умовах, ми ж з вами не говоримо, скільки аграрії допомагають Збройним силам України, передаючи кошти і військову техніку, так. Але в цих умовах навіть на цей врожай,
показники будуть теж не гіршими, ніж у 2022 році. Тобто в середньому до 70 мільйонів тонн. Тобто ми бачимо відчайдушність і віру і в Збройні Сили України, і віру в саму Україну для того, щоб експортувати, заробляти і жити. Тому що за кожним товаровиробником стоять сотні людей, які залежні від його праці. Він зупинити свою роботу не може. Навіть якщо він працює в збиток, але зберегтися потрібно. Тому що якщо він не збережеться, якщо він закине вирощувати свою продукцію, потім повернутися буде дуже важко. Знаєте, Радянський Союз дуже любив пришивати воєнні, військові метафори до сільгоспробіт. Битва за врожай, оце все. Ну, але от зараз ми бачимо реально, що таке битва за врожай. Це не ті от радянські, типу, ударні збори, стройки і жнива. А от зараз просто реально. Коли ви правильно сказали, що люди допомагають армії, при цьому ще намагаються щось робити на землі, щось вирощувати, щось з цим робити. А скажіть, будь ласка, те, що вони вирощують, де це зберігати? Окрім того, що ти виростеш, що ти збереш, я так розумію, що ще потрібні елеватори чи якісь зерносховища. В Україні фактично на момент повномасштабного вторгнення ті зберігальні системи, які були побудовані, їх вже не вистачало, тому що Україна з кожним роком збільшувала своє виробництво. І один з найкращих показників 2021 року, коли ми зібрали більше 107 мільйонів тонн, показав, що це потенційно важливий інвестиційний напрямок, куди можна було вкладати кошти. Але з тимчасово окупованими територіями і знищенням значної кількості зберігальних систем, ми говоримо, що в сьогоднішній ситуації із зменшенням врожаю, в принципі, не буде такої великої проблеми зберегти. Це буде проблемою, на жаль, для півдня України, Херсонщини, де велика кількість знищена, для Харківщини, для Сумщини. Але якщо брати в цілому Україну, це не є загрозливою ситуацією станом на сьогодні. Побачимо, яка буде ситуація з вирощенням ярих культур, кукурудзи, соняшника, які будуть показники. Якщо буде досить хороший показник і не буде працювати експорт, тоді це може стати дуже великою проблемою. Я не виключаю, що ми повернемося до практики застосування допомоги товаровиробникам, коли на безкоштовній основі видавалися такі полімерні рукави, де зберігається зерно. Один такий полімерний рукав має можливість зберігати до 200 тонн продукції, і цим товаровиробники досить активно користувалися. Окрім полімерних рукавів, в наш час потрібні ще установки ППО. Чи вам не здається так? Це 100%. Чи буде, на ваш погляд, Росія намагатися атакувати наші запаси зерна? Дуже цього не хотілося, але, те, що відбулося з портами Великої Одеси, зокрема Одеський порт, Чорноморський, там знищена значна кількість інфраструктурних зберігаючих систем. Як боюсь помилитися, в межах 30-40% це великі проінвестовані кошти, десятки мільйонів доларів. І відповідно, і зараз потрібно вже думати над тим, як це захистити, якщо будуть продовжуватися атаки з боку Росії. Тому що відновлювати, ми самі повинні розуміти, в цей період часу активних бойових дій ніхто не буде, то нам потрібно зберегти те, що є. Для того, щоб коли почне працювати Чорноморська ініціатива, отій можливості зберігання працювали на користь України. Ви зараз говорите дещо подібну думку до думки Миколи Довидюка. Я буквально вчора при підготовці до програми побачив його цитату в одному з YouTube, здається, каналів. Він сказав: зерно – то є українська нафта. І в мене одразу з'явилася думка, чи ми можемо організувати, чи не можемо, сховище. Ну, рано чи пізно, зерно краще за нафту. Нафта, от зараз Тесла там, чи хтось ще зробить якісь там електромобілі, і нафта не так сильно вже буде потрібна. А їсти треба буде ще завжди. Ні. Кушать хочеться завжди, як говорили, ще за радянських часів. Чи можемо ми якимось чином організувати, не знаю, фонд, зберігання? Це фантазія, звісно. Це дійсно неможливо і нереально, тому що в кожній області, в кожному районі та й на багатьох середніх підприємствах є свої зберігальні системи і уніфікувати. І навіть з точки зору безпеки завести кудись в одне місце. Вопрос знімається як дурацький, така була цитата, не пам'ятаю звідки. Ну, Бог з ним. В цій ситуації, яку ми вже з вами обговорили, що на внутрішньому ринку? Ми убезпечені, наскільки я розумію, зерна в нас завались. Ми забезпечені продуктами харчування в цьому сезоні, як по зерновій групі, олійній групі, так і по овочах, тому що в 2023 році в сезоні аграрії збільшили кількість посівів, висадки, розсади овочевих культур, тому при
тому, що ми сьогодні аналізуємо. Зернових буде олійних порядка 69 мільйонів тонн, при щорічному споживанні українців в межах 18 мільйонів. Тобто, самі розумієте, навіть 2,5 рази більше від того, що ми споживаємо. Тому українцям дійсно потрібно в цьому плані бути спокійними. Це не призведе до дефіциту продуктів харчування всередині України, в тому числі по стратегічному продукту, такі як гречка. Тому що в цьому сезоні ми теж його будемо бачити значно більше, ніж споживання. Ну, звісно, як ж можна забути гречку? А скажіть, будь ласка, це не призведе до дефіциту, а чи призведе це до падіння споживчих цін? Зараз фактично у нас відбувається великий сезон спадіння цін, а зокрема по овочевій групі і там по мисній продукції, тому що є дуже велика пропозиція, пік. Але коли ми будемо заходити в осінньо-зимовий період часу і будуть затрачатися кошти на зберігання, утеплення, відповідно, це буде призводити до росту. Також той момент, який ми з вами обговорили, це підняття цін на паливно-мастильні матеріали, він, звичайно, буде мати свою частку в зростанні цін на продукти харчування, також підняття цін на електроенергію для юридичних осіб, то був починаючи, напевно, десь з кінця вересня, ми будемо спостерігати додатковий ріст плюс 5-15% в залежності від категорії продуктів, тому що вже фактично від великого сезону пропозицій будемо відходити. Те, про що ми говорили майже всю програму, це ситуація на тепер. Але ж аграрна галузь, вона ніколи не робить на тепер, вона завжди робить на завтра, а то й навіть на наступний рік. Це цикл, власне, аграрний. Наступного року яку ситуацію ви прогнозуєте? Все буде залежати від бойових дій, звичайно, так, в першу чергу, від деокупації наших територій. Але аграрії націлені на роботу. І зараз я знаю, що в період навіть активної фази збиральної кампанії вже багато хто думає про посівну кампанію осінню. В цих умовах дуже важливо... Сівомо матеріал вистачить? Я думаю, вистачить. І мінеральних добрив вистачить. Але це ключове в тому, що ми тема нашої передачі. Коридори, експорт. Буде працювати от, експорт. Власне, ми приходимо до того, що треба зробити. Да, з меншими можливостями, можливо. Можливо, не з таким якісним матеріалом, але все рівно ми будемо готові для того, щоб Україну захистити в продовольчому плані. Окрім коридору для експорту, окрім шляхів для експорту кошти, обігові кошти, доступ обігові до обігових кошти. Коштів, особливо це проблема ситуації для деокупованих частин Херсонщини, Харківщини, тому що там хлопці не мають можливості користуватися програмою, їм по факту немає що заставляти, яке своє майно, воно або знищено, або розстріляно, або воно фактично непридатне для того, щоб його виставляти на заставу. Банківські кредити вже... Вони не можуть брати, не можуть. Банки з ними не працюють, тому якщо ми зараз говоримо і нас будуть чути, це дуже важливо знайти систему підтримки для деокупованих частин Миколаївщини, Харківщини, Херсонщини, тому що вони дійсно в таких ситуаціях, як ні одна область України. Абсолютно. Але якого роду ця підтримка може бути? Ну, хоча б контурно. Кредити? Дати кредити. Доступ людям до кредиту. Можливо, знайти державне перекриття гарантування цих кредитів. Тобто, коли держава виступає гарантом виплати цих кредитів. Ми, як, наприклад, зараз Українська аграрна рада, ми збираємо від наших товаровиробників центру там, України кошти на безвідсотковій основі. Тобто, даємо їм кошти, щоб вони посіялись, виростили, продали, а потім без відсотків повернули таким самим аграріям кошти. Кому потрібні добрива, допомагаємо добрима. Кому потрібні насіння, допомагаємо насіння. І якщо будуть такі додаткові програми з боку наших міжнародних партнерів, там, наприклад, USAID або інших фондових програм, які заходять в Україну, то це потрібно робити. А що ще, окрім обігових коштів, експорту? Прибрати акцизи? Знизити податки? Ну, це як варіант, да, але маємо те, що маємо. Розуміємо, що тут ключове – це наповнення бюджету. Потрібно виконувати оборонні замовлення для того, щоб підтримати Збройні Сили України. Але якщо б ми, принаймні, ті два пункти, які ми з вами перерахували, виконали, це вже було б суттєво відчутно для товаровиробників. Пане Денисе, я вам дуже дякую за розмову. По-перше, ми абсолютно йшли по плану. По-друге, ми проговорили всі головні аспекти. Якісь забули? Ні, дякую, ви дуже гарно підготували. Ну, я старався, що називається. Слово «батя» не буду казати, вибачайте, на ті часи. А, пане Денисе, я вам дуже дякую. Я сподіваюся, що ми ще зустрінемося і поговоримо, тому що ну, ми розуміємо, що що-що, а аграрна галузь для нас, ну, точно нафта. Дякую. Ну, точно наша нафта. Дякую вам за цю розмову, я дякую всім за увагу. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про, що називається, долю українських аграріїв, досить непросту. А, говорили ми про це з Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної спілки. Дякую вам ще раз. Дякую. Ну, а марафон «Єдині новини» триває. Не перемикайтеся. Далі у програмі новини.